понимаю, вы 3 дня здесь слушали канонаду и плюс попадало куда-то рядом, да, я так понимаю? Попадало, соседнего дома он нету. Все, можно ехать? Да, пожалуйста. С Богом, спасибо. Нет, четко так видно. Один, другий, третій, якраз. Ми у селищі Тоненькому, що біля Донецького аеропорту. Тут залишилося дуже багато порушених будівель та автомобілів, а місцеві жителі майже повністю звідси пішли. Вон, 3 вистріли. Ось тут на цьому самому пустирі багато вистрілів. І ось з тієї сторони, бачите вам? Ось з тієї сторони, на тому березі. Ага. Так? Це чорна така пляма. Так, ну видно на снігу, після свіжого снігу, коли обстріл, так тут добре його. Ми благодійна організація «Патріоти України» з Хмельницького. Ми їздимо по всій передовій. Раз в неділю ми завозимо, що потрібно. Що бракує зараз в основному на передовій? Техніки. Військової. Так, військової, хорошої техніки бракує. Все решта волонтери вже забезпечують. Повністю, так. Розкажіть, що розповідав вам про сектор «Патріот» останні 2 дні? Ну що, пекло. Були в пеклі вони. Не спати поранені є? Втрати. Поранених, здається, за 2 дні в них 18 чоловік поранених. Тільки в правому секторі? Так. Ні. Чого? Чого приїжджати? Дуже небезпечно. А де конкретно? На окраїні Тоненького? Или... Зараз просто ранених будуть вивозити на іншу сторону, і ми переміщаємося туди. Скільки там поранених? Скільки вбитих? Ну, приблизительно. Куда? Ну, зараз там знаходиться. Я маю на увазі... Часто ранених нету, всіх евакуїровані повністю. Я думаю, ми пусти йдемо з прикриваючими. З аеропорту йдемо. Скажіть, будь ласка, а що там в аеропорту, де наші знаходяться? Де сепаратисти знаходяться? Є там російські танки? Тобто, да. Ми нічого не знаємо, немає інформації. Які сепаратисти? Що ви говорите? Тут русські, одні русські. Так. Одні русські? Ну, як куди? Тяжелі артилерії, танки. Сепаратисти, там вищого образування немає, вони не знають, як машину завести. Без ключа, ви говорите, вони на танках їздять. Это наши, да? Это мы. Через 2 минуты двоих возле меня разорвало. А с утра уже прошла информация, что радиоперехват, что они русские, отказываются воевать, ехать на аэропорт. 2 автобуса и машина уходила в сторону России. Там блокпосты есть. Один блокпост остался, проект вытеснили. Потом ребята в этот момент начали вызывать артиллерию уже на себя. Они вызвали артиллерию на себя и тем самым пошел штурм. А где ребята находились? В терминале. В новом? Да. Угу. Там находились одни на вышке диспетчерской, ту, которую, говорят, завалили. Там были ребята мои на пожарке, это между терминалом и диспетчерской вышкой, и на вышке находились. Угу. Соответственно, их начали оттеснять, когда это пошло, захватили много объектов, и сейчас тоже работают ребята, он постоянно захват, оттесняют их подальше. А на сегодняшний момент наши где находятся, где они находятся? Наши продвинулись на очень много вперед от терминала, угу. 2-3 километра примерно, точно вам не скажу, потому что визуально... В какую сторону они подвинулись? В сторону Донецка, оттесняем.